Марафон «Незламна країна» триває в етері 5-го. 521-ша дуба нашої оборони. Ми її відстежуємо і аналізуємо. Будемо робити це фахово і предметно. І з нашим сьогоднішнім гостем студії Євген Диким, ветеран російсько-української війни, науковець. Моє вітання, Євгене. Слава Україні! Героям слава! Раді бачити вас в студії. І одразу, що називається, із того, що стало мейнстрімом останнім тижнем в медіа і навіть в заявах деяких от західних посадовців про те, що от він другий етап наступу Збройних сил України. Чи йдеться про другий етап? Ну, знаєте, я б не поділяв так на етапи, вони вже дуже, вони так трошки спрощено це бачать. Mm-hmm. Я так розумію, що вони етапи вирішили рахувати по лініях російської оборони. От там на півдні перед нашими захисниками ешелонована оборона із трьох ліній. І от в двох точках, принаймні, вже вдалося повністю здолати першу лінію. Вона лишилась далеко за нашими в тилу і нарешті вдалося дійти до другої оборони. От наразі там дуже гаряче, саме тому, що пішов штурм другої лінії. Ну, це може, хочемо, можемо називати це другим етапом. Ну, як на мене, це все ж таки один процес, це одна. Оці всі три лінії – це єдина система оборони, яку треба прогризти. І от, хоча певна етапність дійсно простежується, тому що коли тільки підійшли до першої лінії, спершу було вкрай важко, далі прилаштувались, як саме треба саме з цією першою лінією поводитися, от як саме її поступово сточувати, згризати, я це називаю. От тепер вийшли на другу лінію, звичайно, знов загострення, знов дуже важко. От я гадаю, що за якийсь час так само це стане системним, стане зрозуміло, як на цій другій лінії краще триматись, що там краще спрацьовує, що гірше. Ці лінії, вони різні. От перша лінія оборони з одного боку була пунктирною. Вона була не із суцільних укріплень, а вона була із таких розкиданих, скажімо, окремих опорників, ну, це взводні опорні пункти, ротні тощо. Райони, одразу уточнюйте райони. Ні, по всьому півдню. От перша лінія, вона пунктирна з одного боку, але з другого боку перед нею суцільні мінні поля. От сотні кілометрів квадратних мінних полів. Між першою і другою лінією так само щільно замінувати вони не могли, бо вони б тоді не змогли між цими лініями пересуватися. Mm-hmm. Тому на другій лінії з одного боку, ну, не то, що немає мінних загороджень, вони є. Але вони вже далеко не такі суцільні, як були на першій. Площа незрівняно менша. Але водночас сама друга лінія оборони, вона по-іншому зроблена. Це майже суцільна лінія траншей, окопів, які з'єднуються між собою. Це там, ну, кілька сотень кілометрів саме траншей, от в стилі першої, навіть не другої світової. Тому і там же на другій лінії вже стоять бетонні доти. Ну, а ще з такого кумедного, на цій другій лінії якраз розміщені ці знамениті їхні магічні пірамідки. Так, оці от, хто, як їх там хто називає, зуби дракона, зуби Суровікіна. Ну, коротше, от, ну, були вже кадри в мережі про те, як західна бройна техніка, зокрема, дуже красиво ці пірамідки рухає, та, видовищно. Вони взагалі ні про що. От від них рівно стільки користі, як від оцих от пірамідок, які ставили на столі для того, щоб гарну енергетику забезпечити. От рівно той самий ефект. Гарну енергетику вони можуть забезпечувати. Погано. Краще для окупантів, краще погано нехай забезпечують. Пане Євгене, я хочу уточнити. От якщо першу лінію оборони, за вашими міркуваннями, вже подолано, то який саме район мається на увазі? Старомайорський і Роботіна. Поки в двох точках вже вийшли на другу лінію. Другу ще ніде не прорвали. І, до речі, я не впевнений, чи будуть її десь в одній одразу проривати, чи буде так, як з першою. Зверніть увагу, ми спершу першу лінію розібрали саме, от ґрунтовно так розібрали на дуже великій площі. І тільки після цього там, де змогли, почали просуватися до другої. Тобто, ну, була ж, скажімо так, була спершу ідея прорватися одразу. От десь прорвати всі три, от ніби як проколоти і заходити в тил. Нереально, при тому, що їхня авіація в 10 разів більше за нашу. Тобто, якщо робити десь якийсь один такий великий прорив, то цей прорив буде розбомблений просто. І тоді ж пішли, саме тому змінилась повністю стратегія після буквально першого одного-двох днів цього, ну, власне, великої цієї наступальної кампанії. Певних втрат техніки, будемо відвертими. Будемо зовсім відвертими. Mm-hmm. За перший день мінус 4 леопарда, мінус 15 Бредлі, а далі потім впродовж місяця приблизно такі ж цифри. Тобто, ну, да, на жаль, ми змушені вчитись на помилках, або більше нема на чому. Ні в кого.
кого нема готового такого досвіду, щоб його можна було запозичити. Але вчимось насправді супер швидко. От і от в результаті було змінено тактику і стратегію, і пішли не проривати десь в одному місці всі три лінії, а спершу одну лінію розібрати на щонайменше на сотні кілометрів, а тільки потім обережно підходить до другої. Оце обережно підходить до другої, нарешті зараз відбулось. Десь останні вже насправді це в медіа попало останні дві доби. Якщо чесно, по роботі в мене була інформація десь днів 5, тому що вже наші передові групи вийшли. Ну просто це тоді, поки Генштаб не озвучував і медіа не озвучували, то я мовчав. Ми готові потерпіти заради переможних новин, тому чекаємо, звісно, Генштаб, коли вважає за потрібне, так і повідомляє. Слово чекаємо, до речі, в даному разі дуже важливо. От так само тепер не варто очікувати, що якщо вже ж другий етап, то тепер от тепер же ж вони посипляться. Ні, ще не тепер. От тепер на другій лінії треба так само відпрацювати, щоб вони нарешті посипались. І це теж забирає якийсь час. Тобто, от як першу лінію долали, вибачте, півтора місяці. Я сподіваюся, що друга піде швидше, але не варто цього очікувати за дні. Давайте з детальнішою з тактикою, точніше так, як її описав Financial Times. А вони описали її, от зміну цієї тактики після того, от першої спроби, яка виявилася не настільки вдалою, як хотілося б, тактика змінилася наступним чином. Принаймні, так це описують журналісти Financial Times, що іде дуже масований арт-удари, рівняється землею все, що можна. Далі прорубуються фактично тропи в ворожих оцих мінних полях, по яких іде піхота і йдуть сапери, і таким чином от вгризаються в цю оборонну лінію. І там же і застереження, що тактика, звісно, ефективна, продуктивна, але снарядів дуже потрібно, і невідомо, наскільки вистачить запалу. Тільки хотів якраз сказати про снаряди. Я не впевнений, що насправді така вже дійсно тактика весь час застосовується. Саме тому, що в нас дуже така жорстка економія по снарядах. Я думаю, що Financial Times тут трошки, не все правильно зрозуміли, скажімо так. Вони задаються питаннями, наскільки вистачить, і що для цього треба багато. Тут вернемося зараз до них і до снарядів, але тут не можу просто утриматися, відкотити на кілька днів назад до іншої публікації, яка дуже вже нас нашуміла, до публікації в Bild. З нібито критикою наших дій, нібито Бундесвером. Mm-hmm. При тому, що все-таки оригінал бундесверівського документа так ніхто поки що і не бачив, між іншим. Тільки джерела, так. Да, але таблоїд Bild нібито бачив секретний документ Бундесвера. Окей, може він і існує, може не важить. Але там, до речі, цікаво те, що там були деякі правильні речі. Просто абсолютно з неправильними висновками. Вони там фактично нас звинувачували в тому, що ми не наступаємо, як вони нас навчали на полігоні, от цілою бригадою, от з броньованим кулаком вперед. А навпаки, що ми якось так от по-селянськи, по-партизанськи, як звикли, ото воюємо поротно, повзводно. Дрібними групами, вони так і написали. Так, дрібними групами. Так от, власне, констатація факта правильна. Ми саме так зараз і воюємо максимум ротами, максимум. А то й взводами. Тільки це якраз правильно. Оце якраз і є та мудрість, до якої ми прийшли після початку наступу. Бо якщо вірити цим фахівцям, нібито із Бундесвера, хоча я ж кажу, Бундесвер офіційно не підтверджував, що вони так вважають, то ми мали б, мабуть, як взяти портрет фельдмаршала Хайнца Гудеріана, вишукувати їх танки, взяти купу леопардів, вишукувати їх отак клином чи свинею, як це там по безсмертній прусській класиці, і отак піти вперед на ці три лінії. Це насправді могло б спрацювати, це чудово, за одної умови. При тому, що в нас був би контроль над небом. А от коли все прямо навпаки, ми тільки ще збираємо, навіть не цілу танкову бригаду, ми збираємо батальйонну тактичну групу. Все, вже прилетіли два грача. Нічого не лишили від цієї батальйонно-тактичної групи, а далі одна батарея градів засипала те, що лишилось. Все. І фактично, якщо так будемо вже відвертими, от ті втрати, які були в перший день, це якраз коли 47-ма бригада Магура, вона ж називається свіжа з мороза. От вони приїхали з полігону і спробували саме отак наступати, як їх навчили. Одного уроку вистачило. Я вам скажу, що буквально вашими аргументами, буквально за пару днів після цієї появи цього матеріалу в Bild, говорив і
здається, генерал німецький, який сказав, а що ж ви хотіли? Кізеветер, да, генерал Кізеветер, на жаль, колишній вже генерал, але чинний депутат німецького парламенту. Так. І це він, до речі, якраз перший звернув увагу, що навіть він, генерал, цього документа не бачив. Тобто висловив таким чином певний сумнів, чи він насправді існує. От, але да, генерал Кізеветер абсолютно правильно каже, що за умови ворожого контролю над повітрям, а літаків, вибачте, там не дала ні Німеччина, та власне жодна країна не дала західних літаків. Віддали тільки ті, в кого лишались останні радянські кілька штук. Ну то вибачте, що нам дали, з тим і наступаємо. І якраз дуже мудро вигадали, як можна наступати з тими ресурсами, які в нас реально наявні. Ну і відповідно, я гадаю, що на другій лінії буде та сама історія. Там так само буде продовжуватися наступ, ну, максимум ротними групами. Це дуже ускладнює, це подовжує, але це мінімізує втрати. Бо тільки спробуємо зібратися десь власне великою групою, ну тоді на великі групи в них ще вистачає ресурсу авіації та арти. На розпорошені маленькі в них вже його не вистачає просто. В них він теж насправді не нескінченний. А от тепер про ресурси. Захід дійсно сильно хвилюється з приводу снарядів. Бо якщо деякі речі нам не дають через політичні обмеження, ми це чудово знаємо, та і з вами ми це обговорювали, але з снарядами не так. Снаряди нам дають. Проблема в тому, що їх реально нема. 30 років Захід не готувався до Великої війни. От з моменту, власне, як розвалився Радянський Союз, вони зіткнулися з полегшенням. Вони вирішили, що все, ну світові війни лишились у минулому людства. Це світова війна просто більше неможлива. От вони поставили таку жирну крапку, і 30 років всі їхні армії, навіть найтехнологічніші, найбагатші, вони всі розвивались в парадигмі, що воювати доведеться от з такими, як Талібан, з такими, як от там Ісламська держава. Тобто контртерористичні і контрпартизанські операції. От партизанські війни, власне, колоніальні такі, знаєте, експедиції, а-ля як в Ірак або в Афганістан. От вони повністю готувались до цього. Під це треба абсолютно інший ресурс, на порядок менший. Під це треба готувати якісь елітні групи спецназа, от всім їх повністю укомплектовувати, але не робити масові армії, не робити і не тримати багато бронетехніки, не тримати багато арти. От ми зараз витрачаємо на фронті десь 3-4 тисячі снарядів на день. І для нас це напряг вже сильний. Москалі витрачають десь порядка від 10 тисяч снарядів на день і вирощать про снарядний голод. От тому що, власне, минулого літа вони витрачали 60 тисяч на день. А для порівняння, річна норма армії Франції – 7 тисяч снарядів. От, тобто навіть ми в режимі економії за два дні вистрелюємо річну норму армії Франції. І тому так, вони вже вискрібли свої склади, вискрібають все, що можливо. В три зміни працюють заводи, тобто вони намагаються вийти на той рівень виробництва, який був в часи холодної війни. Але за їхніми оцінками, їм треба роки три тільки на те, щоб поновити всі ці виробничі ланцюжки, набрати додаткових працівників навіть. От поновити законсервовані старі заводи, як в Штатах зараз роблять. Вони розконсервовують заводи, закриті з 80-х років. Пане Євгене, я буквально чую от з того боку екрану запитання, а чого ж нам не дати далекобійні ракети, які багато в чому б вирішили от власне це питання, замість того, щоб хвіст по шматочках, що називається, різати, тим більше, що цей потенціал, він дійсно, ну, він не може бути завтра, на нього треба роки. То що ж не так з далекобійною зброєю? Точніше, не зі всіма, слава Богу, дякуємо Великій Британії, дякуємо Франції. Тільки сказати, що дві країни вже якраз пройшли оцей психологічний бар'єр, от вирішили, що їм плювати на якусь потенційну можливу ескалацію. На превеликий жаль, наш головний союзник, у якого найбільше далекобійної зброї, керівники цього союзника, президент Джордж Байден, власне, його найближче оточення, такі як, наприклад, радник з Нацбезпеки Саліван, от шеф ЦРУ Бьорнс, вони, ну, от в них в голові живуть якісь страшні таргани, які називаються страх перед Росією. Отак от назве. Причніше, в них навіть два страхи. От ми вперлись в величезну проблему. Ми вперлись в те, що в них в головах живуть два прямо протилежних страхи.
Страх перший – це надмірно роздратувати Росію, що вона щось таке зробить. На це питання, що таке вона зробить, відповіді нема. Ну, щось же ж зробить. Тобто, це от, формулюємо коротко, страх ескалації. Це нам тут чомусь зрозуміло, що всі можливі ескалатори Росія давно вже запустила. І вже на цих ескалаторах давно вже їде. Що якщо Росія щось, крім ядерки, не застосовує, то тільки того, що не може. Це єдина причина, яка до них це ще не дійшло. Це... І от один їхній страх – це страх якоїсь абстрактної ескалації. І якби вони якраз точніше знали, про що вони говорять, легше було б дискутувати. А в них оцей загальний страх, а от що вони зроблять? Ну, щось же ж зроблять. А другий страх прямо протилежний – це що з Росією щось станеться. І от, власне, чим ближче наша перемога, тим більшу вагу починає набувати оцей страх. От те, про що ми з вами мріємо, щоб Рашка нарешті розвалилась, от, як там казав Жванецький, в дрібязі і пополам. От, ну, бажано не пополам, а набагато, на велику кількість частин. От, ну, ми вважаємо, що взагалі тільки після цього в цій частині світу можливий стабільний мир. Вони це бачать абсолютно під іншим кутом. Вони вважають, що Путін – це, звісно, зло, але, можливо, зло не найбільше. От в них, вони чомусь страшенно бояться руської смути. От оцього руського бунту, безсмисленного і безпощадного. Ну, їм демоверсію показали, зрештою, навіть місяць тому. Власне, от тільки після того, як вони побачили оцю демоверсію, пригожинський путч, вони почали цю загрозу сприймати всерйоз. До цього вони взагалі, от до цього превалював перший страх, що Росія щось зробить. Тепер почав превалювати страх, що з Росією щось станеться. От вони це собі бачать так, що Росія програє війну, там починається смута. Ну, цей зв'язок я, до речі, підтверджую. Я вважаю, що дійсно ймовірність дуже висока. От, і от до влади або приходить якийсь такий Пригожин, і в нього вже в руках не 25 тисяч найманців, а все, що лишилось від російської армії, включно з ядерною кнопкою. Це один їхній страх, ну це ще півбіди для них. Якраз те, чого ми, про що ми найбільше мріємо, це розвал Росії. Оце їхній найбільший нічний кошмар. Бо вони за собі уявляють так, Рашка розвалюється на 50 якихось там уламків, друзок, і на чолі кожної з цих друзок якийсь свій Кадиров, і у кожного з цих Кадирових по ядерні бомби. От, і оскільки вони абсолютно не знають, як приборкати такий хаос, от як його взяти під контроль, вони його дуже бояться. А відповідно, що треба? Щоб цей хаос не настав. Ну і що заради того, щоб цей хаос не настав? Треба, щоб ми не перемогли? Ну, в їхніх очах це цілком нормальна ціна. І ми чим далі, тим більше стикаємося з новою для нас проблемою. Справа в тому, що півтора роки тому склався чіткий консенсус на Заході. Не дати Путіну перемогти нас. Тобто повністю знищити, там, окупувати і так далі. Це консенсус 100%, і в рамках цього консенсусу нам чітко допомагають. А от консенсусу, що треба допомогти нам перемогти Росію, поки і близько не спостерігається. Так от, що стоїть за фразою «стільки, скільки потрібно». Так. Саме так, за фразою «стільки, скільки потрібно» означає, що нас будуть підтримувати нескінченно, так, щоб ми не впали, щоб нас не окупували, не розбили. Але чи готові нас підтримувати, якщо таки дійсно вже ми будемо вщент розбивати російську армію? Це дуже суперечливе на Заході питання. Британія готова. Здається, Франція вже теж дозріла, що для мене приємна несподіванка. Давно завжди були готові балтійці, поляки, тобто ті, хто наступні після нас, якби ми програли. І вони це чудово усвідомлюють. От ті самі фіни, до речі, от сюди ж, вони не забули, що таке воювати з Росією. От. В Штатах такого консенсусу нема, в Німеччині такого консенсусу нема. І тому якраз в нас, здається, ми стаємо перед новою проблемою. Як перемогти, коли далеко не всі наші союзники хочуть нашої перемоги? Залишається один, власне, шлях. Це змінювати ситуацію на полі бою, складати нові обставини, а відповідно і змушувати змінювати підходи. Ну, тут, пане Євгене, давайте повернемось до поточного стану справ на лінії фронту. Ми от в цій частині намагаємося аналізувати південь передусім, щоб так, уже не розпорошуватись. Так от, давайте перестрибнемо через лінію фронту і в Крим подивимось. Тим більше, що там те, що ми називаємо бавовною, воно вже набуває таких абсолютно системних форм. Регулярних, да, врожай бавовни в Криму цього року влучних, видовищних. Питання от і в чому. Ясно, що це ще не повний вогневий контроль над півостровом окупованим, але наскільки ми до цього наближаємось?
Ми дуже серйозно до цього наблизились. І, зокрема, не в останню чергу, саме тому, що Британія та Франція нарешті пройшли оцей етап. Вони вирішили, що нам можна і треба давати далекобійні речі. От, і вони дали нам Storm Shadow, ну, в французькій версії Scalp, але це абсолютно те саме. Це одна і та сама ракета. До речі, набагато краще за ці атакумси, які ми так вимагаємо з Байдена досі. Це Storm Shadow — це просто прекрасна ракета. Вона саме з тих часів, от вона була зроблена, ну, точніше розроблена, в самі останні роки Холодної війни. Тобто це, з одного боку, достатньо останні технології, але вони ще якраз робили для війни з Радянським Союзом, а не для війни з якими-небудь маджахедами. От ця ракета спеціально заточена на прорив ПВО Радянського Союзу, відповідно тепер читаємо російського ППО. Вона дуже розумна, вона обходить перешкоди, вона обдурює ППО і приходить дуже точно на ціль. Вона приходить на ціль з точністю плюс-мінус 10 метрів, що, враховуючи розміри боєголовки, вагу її заряда, тут, ну, тут плюс, навіть плюс-мінус 100 було б цілком нормально, але в неї плюс-мінус 10. Так от, в неї є один недолік, але дуже суттєвий. Мало? Їх мало? Ну, це витікає. Її недолік, що одна ракета коштує 2 мільйони. От одна ракета коштує 2 мільйони доларів, і з цього витікає, що дають їх, ну, чесно скажемо, дуже так от раховано. І, власне, кожен пуск Storm Shadow – це рішення особисто головнокомандувача армії, тобто це не нижче, навіть не командування повітряних сил. От доводиться кожного разу дуже вимірювати саме, на яку ціль варто витратити ракету за дванями. От на ціль з Оніксів варто було витратити? Дуже варто. Зверніть увагу, останні кілька днів Одеса заснула спокійніше. От тому, що Онікси дуже паскудна штука. Онікси практично не перехоплюються. Тобто, і навіть якби ми могли поставити там на березі десь Петріот, далеко не факт, що навіть він би перехопив. Ну, я мовчу про те, що нас поки дві батареї Петріотів, вони всю країну по-любому не накриють. Але не факт, що навіть він би її брав. Воно йде прямо над водою. Воно йде на висоті там порядка 10, максимум 15 метрів. Це нижче захоплення будь-якого із радарів. Іде при тому з надзвуковою швидкістю. Щоправда, з цього витікає і обмеження використання. От коли вона вже долітає до берега, от там вже, де починаються всякі горбочки, там вона вже не полетить. Все. От над ґрунтом вона не буде отак повторювати весь рельєф от, на висоті 10 метрів. Тому вона ідеально годиться. Ну, взагалі вона протикорабельна. Ідеально вона годиться проти кораблів. Але вони її розвернули, так мовити, назад, по берегу з кораблів, зокрема. І виходить як? Вона дуже непогано годиться для обстрілу будь-яких портів. От портові споруди – це да. І дуже прибережна частина міст. Далі вже вона не залетить. Навіть в тій же Одесі, от, те, що вона, наприклад, там в собор прилетіла, ну, це, вони ж не в собор цілили. Це якраз те, про що я кажу, що як тільки вже хоч трошки треба піднятися над горбочком, воно майже одразу кудись впилюється. Ну, це от, ж в даному і, разі, здається, кудись... і не Онікс туди прилетів в собор. Ну, так, до речі, точно не знаю, що туди саме. Да, Хашка. Схоже на Х-22, ну, ясно, що слідство покаже. Ну, коротше, Онікси це був кошмар саме для портових терміналів. Це, вони ж саме Оніксами бахнули портові термінали і зернові, і паливні. І в Одесі, і в Миколаєві, і в Рені на Дунаї. От. А далі раптом щось сталося на складі. А далі раптом чомусь весь склад берегового комплексу «Бастіон», а це, власне, от протикорабельний початково цей кримський комплекс, чогось весь його склад злетів на повітря. От, на жаль, в Росії «Онікси» ще є, але тепер їх треба привезти з Северного флота. Ближче вже немає. Тобто, швидше за все, везуть, доставляють. Це забере час. Їм тепер треба знову знайти, а де б тепер їх складувати і пошукати, а де ж їх так складувати, щоб прямо ж на другий день одразу там не злетіло. І з цим, чим далі, тим вони складніше. Нехай у них не буде ідеї з цього приводу, що тут сказати. Нехай в них будуть такі ідеї, і кожен раз виявляються помилковими. Прекрасно, теж прекрасний план. Ще встигну запитати, звісно, пане Євгене, вас про вагнерівців в Білорусі, тому що буквально щодня ми бачимо, що там ще одна колона заходить, щось вони там базується, мігрують по країні. Доїжджають. Питання от в чому. Що по факту, от як вам бачиться їхнє призначення там? Це дійсно заслання подалі від Кремля, це додатковий тиск на Лукашенка, це опудало для країн Балтії і Польщі, чи ще й щось? Все разом. Ну, з приводу заслання, мабуть, найменшою мірою, бо насправді до Кремля там не так далеко. Взагалі-то з Мінська, а вони ще навіть не в Мінську, вони східніше, але навіть з Мінська через Смолянськ до Москви, аж ніяк не далі, ніж з Ростова до Москви. Ні, ну 100 людей вже десь в районі Сувальського коридору, щоб ви розуміли, тому вони розбрелися трошки. Ну так. Ні, ну я просто
основний їхній табір. Цей, так от, власне, до Москви їм дістається, ну, ліхой полковник Куткін 800 чимось кілометрів тоді за день пройшов, то як там у них це прийнято казати, буде надо, повторим, власне, з території Білорусі він це абсолютно так само може повторити. Техніку відібрали. Ну, от, важку техніку віджали. Але, до речі, деякі якраз з тих бетерів, які були помічені в поході на Москву, от їх тепер помітили в Білорусі. Тому що це особливо та стара техніка, там БТР-50, здається, навіть там щось таке. Все, що не жалко. Так, ну, саме хлам всякий. Ну, коротше, я думаю, що заслоняти найменшою мірою. Все ж таки, набагато більше це, по-перше, білоруська ситуація. Якщо ви пригадуєте, за оці кілька годин, поки відбувався оцей недопуч, на жаль, наші хороші друзі, хлопці з батальйону Кастуся Калиновського, чи ж, здається, полк навіть Кастуця Калиновського, так от, вони трошки от поспішили. Вони зробили фальстарт, вони сказали, що о, в Росії почалось, а ми тепер йдемо на Мінськ. На жаль, в Росії дуже швидко закінчилось, а Лукашенко їх почув. Лукашенко їх почув, поставився до цього дуже серйозно, і тому він вважає, що тепер в нього є захист. І на випадок, якщо білоруські добровольці вирішать повернутися додому, ну, при всій повазі до Кастусєї, але вагнерів настільки більше кількісно, що... А у нього є захист? От з язика зняли. Він захистився від будь-яких загроз всередині Білорусі. От, крім самих вагнерів. От вони його здатні захистити від білоруських добровольців. Вони його здатні захистити, навіть якщо білоруська армія перейде на бік опозиції. Ну, при всій повазі до білоруської армії, вона жодного дня ніде не воювала. А вагнери не просто воювали. Оце ті, що зараз в Білорусі, це ж ті, що вижили в Бахмуті. Угу. Тобто вони вже дійсно дуже обстріляні. А от інша історія, хто тепер захистить його? От якщо ми тільки що згадували, що ліхой полковник Куткін на Москву ходив, то я думаю, що взяти резиденцію Дрозди набагато простіше, ніж сходити на Москву. І от хто його захистить тепер від вагнерів? Ну, я думаю, що в межах Білорусі нема такої сили, ніхто. Тобто, якщо раптом з Росії вагнерам прийде наказ поміняти Лукашенка на когось більш зручного, Лукашенко обдурив сам себе. От йому зараз здається, що він капець який розумний, от він собі, скоро він скористався смутою в Росії і притарив собі таку, на шару причому притарив собі таку преторіанську гвардію, яка от, да, це з одного боку це правда, але ця ж гвардія, це по факту його конвой. От не знаю, чи до нього це вже тепер дійшло, чи от до нього цікаво, це вже дійшло чи ще ні, от цікаво. Але ну мені це, наприклад, абсолютно очевидно, що якщо в них буде питання, чи наказ виконувати свого умовного нового наймача в особі Лукашенка, чи російського верховного головнокомандувача, то для мене навіть не питання, що вони оберуть. Ну, а Сувалковський коридор в цій історії з боку припеку. Тобто, як вони вже в Білорусі, то ну, росіяни були б не росіянами, а вони спробували їх використати, щоб ще й трошки качнути ситуацію в сусідніх країнах НАТО. Не збираються вони туди наступати, це абсолютно очевидно. Якраз вагнера єдині на Росії, в кого був реальний досвід зіткнення з американською армією. От, бій тривав, Кремль тоді злив, Кремль по офіційних каналах тоді відповів, що нас там нет. Ах, ну нет, так нет. Це була охорона вишки якоїсь, якщо якомусь? Ні, не охорона. Це, з американського боку, да. Це була охорона нафтового комплексу, який вагнера хотіли віджати. От, так от, бій тривав менше години, 200 вбитих вагнерів, 0 вбитих американців. І я думаю, вони дуже добре це пам'ятають. Тобто ніякий Сувалковський коридор вони не попруться. От вони знають, що таке НАТО. Але, ну, скажімо так, подіставати литовців і поляків оцими маневрами під кордоном, оце їм явно наказано. І хочеш не хочеш, а ці країни, Литва і Польща, мають як мінімум посилити власне чергування там що на кордоні. Що вони зробили вже? Да. Ну, а це ж все витрати. Це все витрати, це відтягування ресурсів. От оце вони сволочі роблять. Ну і, пане Євгене, 5 хвилин, але сподіваюся, все ж таки ми якось розкриємо цю тему. Прочитавши ваше інтерв'ю, одна із тез про те, що порівнюючи от нинішні наші бойові дії, російсько-українську війну з Другою світовою, ми десь в районі глибокого 1943 року. Ми тут одразу почали співставляти часові рамки. Посподівалися, що ви рахуєте з 39-го, але ви сказали, що ні, з 41-го, це трішки посиністичніший. Ні, ну я ж ні, а яка різниця? Ні, стоп. Ну, перед я ж говорю Радянського про те, Союзу. Скільки саме часу власне пішло. Я про те, на якій ми фазі бойових так. дій. От 43-й рік це коли стратегічно вже було зрозуміло, що Німеччина програла, коли ну варіантів виграти в неї вже реально не лишилось.
Але ресурсу було ще дуже багато, і тому були і дуже серйозні контрнаступи, і стримування наступу радянських військ бувало дуже ефективним. Тобто це стадія саме ще, коли з одного боку кінець вже очевидний, але з другого боку він зовсім не поруч, і у ворога сили ще достатньо значні. От я в цьому сенсі мав на увазі, а не просто по часовій лінії. Тоді хочу уточнити, власне, складову, тому що, власне, бойові дії – це ж не тільки армія, це не тільки сили оборони, гвардії наступу, люди, техніка, це загалом ціла країна. Я припускаю, що в 1943 році Радянський Союз був на таких воєнних рейках, економічно я маю на увазі, да, коли все... Але і при тому все одно абсолютно залежав від ленд-ліза. Оце, на жаль, нас схоже. Ленд-ліз – то взагалі окрема тема. Ну, де він дівся і що з ним? В принципі, пояснюють логічно, що нам без нього краще. Саме так. Ні. Якщо ви про цей закон про ленд-ліз, який вперше після Другої світової так. був проголосований для нас, то його проголосували як план «Б». На випадок, якби в Конгресі була втрачена підтримка, і Байден не міг просто своїми прямими розпорядженнями видавати нам з армійських складів, то отоді задіювався б закон про ленд-ліз, закуповувалося у виробників, але ще набагато довше. Закупівля у виробників і, до речі, ще й формально в кредит. Ну, правда, як показує приклад того ленд-ліза, кредити по факту ніхто потім не віддавав. Але про це довго домовлялись, до речі. Формально були зобов'язані віддавати. Так от про воєнні рейки. Ну, знову ж таки, можу помилятися. Як науковець, ви уточните. Мені здається, що Радянський Союз в 43-му році економічно був на воєнних рейках дуже вже, як то кажуть, в звичному форматі. Ну, саме так. І при тому голодував, насправді. Mm-hmm. Тобто Радянський Союз не просто був на воєнних рейках. От ми собі це, може, погано уявляємо. Радянський Союз був настільки на воєнних рейках, що фактично вся країна була одним великим військовим заводом з, вибачте мене, безкоштовною робочою силою, яка працювала за їжу. Я не думаю, що ми з вами це маємо на увазі, коли кажемо, що нам треба на воєнні рейки. Нам без переборів, як то кажуть. Ми ж в Радянський Союз точно не хочемо, і його реалії теж. Але наскільки у нас країна, з огляду на повномасштабні бойові дії, на загрози, які нікуди не діваються, усвідомлює, власне, що ми в стані воєнному не тільки з точки зору закону, не тільки з точки зору комендантської години і мобілізації, а й в економічному сенсі теж? На жаль, з цим поки дуже погано. Скажімо так, з одного боку, є деякі речі правильні. Ми не хочемо перетворитися на один великий військовий завод ще й з умовами ГУЛАГу, все ж таки для нас приклад тут швидше, як переходили на військові рейки Британія чи Штати, аніж Радянський Союз. І тому ми поки звертаємо увагу на те, що в принципі має працювати економіка як до війни. Що все ж таки, чим більше її працює, тим більше і податків, які всі йдуть на війну. І крім того, крім податків, це все ж таки тим більше нагодованих людей. Тому що, знаєте, коли плюс до війни ще додати безробіття, плюс до війни ще додати, власне, згадайте Київ там першого місяця, коли от все закрито, коли на все місто працювало, я тоді пригадую, як коли знайшов, що Мусафір один працює в центрі міста, це було таке щастя взагалі, виявити, що хтось, виявляється, тобто, не закрився. Тобто наші воєнні рейки, умовно кажучи, тобто, вони відповідають? Боку, з одного боку, ні, не зовсім. От з одного боку, нам дійсно треба зберегти ту економіку, що була, наскільки вдасться. І сюди ж лягають всі ті хлібні історії. Але при тому нам би все ж таки мобілізовувати якось можливості виробництва для виробництва власної зброї. Бо ми підсіли повністю на допомогу союзників і все ж таки дуже неквапно розгортаємо свої потужності. От наш оборонпром, чому я маю на увазі не тільки концерн саме оборонпром, чи він тепер вже зараз по-іншому називається, але не важить. А в принципі оборонпром як явище. От він працює рівно так, як він працював до Великої війни. От він працює плюс-мінус в тому ж темпі, як от з 14-го року починаючи. Це тому, коли, що принципі, від партнерів іде? Партнери нам не забороняють робити і своє теж. Ні, я маю на увазі, що це трішечки от... Скажімо так, армії байдуже, звідки в неї з'явиться зброя. Армії важливо, щоб зброя з'явилась. А приїде вона з українського заводу, причому ще й часто бракована, чи вона приїде з американського складу якісна, самі розумієте, що краще для армії. Але факт той, що ми з вами сьогодні прямо тут говорили, що склади союзників не бездонні. І а отже, настане проблема. Момент. От. І він наближається. До нього треба буде готуватися. І от до нього треба готуватися, а я не перший це озвучую, ніби всі це розуміють, а чогось коліщатка так не провертається.
Я вам дякую, звичайно, пане Євгене, з вами дуже цікаво говорити, і, власне, багато речей стають зрозумілішими, ніж до розмови. Євген Дикий, ветеран російсько-української війни.